Василина живе в Киселівці, де ще рік тому точилися бої між Збройними силами України та російською армією. Каже, доводилось виїжджати. Нині намагається відновити пошкоджений будинок. До повномасштабної війни, крім пенсії, отримувала гроші від оренди підприємством «Південне» її землі площею 7,5 гектарів. У 2017 році заключали ми договір. І той договір був по 2027 рік. Ну, ми отримали тоді по 3 тисячі за гектар. Це вже 22-й рік, нічого нам не платили, бо війна була. А тепер знову перезаключили договір. Ну, обіщали, на чистими ми отримаємо 29 тисяч 600, ну, поки що нема. Відтак очікує на виплати. Сподівається на них вже в цьому році і її сусідка Марія. Говорили, що будуть давати. А коли, що, тоді дадуть знати. На дітей є земля. Ми, чоловік як помер, і ми зразу переоформили все. Ну, завіщання раніше ми поробили, а потім зробили так, що я вже осталася одна. То я вже ні хати не хочу, нічого. Просто діти хай пополам забирають. Бенефіціарний власник компанії, дочірнім підприємством якої є Південне, Юрій Кормишкін, говорить, зобов'язувався платити саме за фактичне користування землями. В 2022-му не міг їх обробляти через російську окупацію, далі через замінування. Із замінованих 29 тисяч гектарів землі змогли розмінувати понад 20 тисяч. Залишилось біля 5 тисяч гектарів замінованих, де сьогодні немає можливості ні МЧС, ні нашим воєнним. Ми своїми силами не можемо. Залишилось заміновані, які навіть ми не змогли обробити і посіяти. На тих землях, які ми змогли обробити, скільки за там нам не коштувало, ми посіли, людям буде виплачуватися орендна плата. А ті, які заміновані, ми не можемо зайти. Сьогодні є довідки, що дуже проблематично. Питання в компанії не вирішено, чи будемо платити чи ні. Думаю, що ні. Відповідні проблеми спіткали й інших фермерів. Однак державою ці нюанси враховані, говорить директорка департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олена Піскун. Сільгосптоваровиробники, які не можуть використовувати свої землі за призначенням, тобто не можуть здійснювати на таких землях господарську діяльність, вони звільняються від сплати податків та орендної плати, і вони звертаються до органів місцевого самоврядування, на територіях яких здійснюють свою господарську діяльність розташовані землі, для отримання відповідного рішення, яке потім продається в податкову інспекцію. Якщо в нього є таке підтвердження, і що його земельні ділянки заміновані, то, в принципі, він дійсно може посилатися як на форс-мажорну обставину, звільняє осіб від виконання обов'язку саме на період дії такого форс-мажору. В інших випадках за несплату може нараховуватись пеня. Компенсації аграріям поки не передбачені. Орендодавці ж можуть розраховувати в майбутньому на стягнення компенсації з Росії як держави-агресора, говорить адвокат Андрій Саченко. Єдине, що механізм реалізації саме стягнення витрат, на даний час він відсутній. Державна екологічна інспекція чи поставі державної служби геокадастру, хтось з них повинен проводити відповідні експертизи щодо забруднення земельної ділянки та погіршення її якості. Тому що сам по собі факт обстрілу не може бути єдиною безсумнівною підставою. До розмінування нині залучені, зокрема, підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, які з початку повномасштабної війни здійснили більше 8 тисяч виїздів, зокрема і на поля, говорить начальник гуманітарного розмінування полковник Юрій Слющенко. В ході залучень було знайдено 19 тисяч вибухонебезпечних предметів, які вилучені та знищені в установленому порядку. Розрахунками головного управління обстежено більше 50 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь на території області. З них визначені як мінні поля близько 1000 гектарів, які підлягають суцільному розмінуванню. Було визначено, що першочергово підлягають розмінуванню 85,1 тисячі гектарів сільськогосподарських земель. На сьогодні вже було
загальна площа земель, яка була обстежена і розмінована, становить 64,8 тисяч гектарів. І крім цього, ще Центром протимінної діяльності та Міністерством оборони не отримано ще звіти про обстеження операторами протимінної діяльності додатково 25,7 тисяч гектарів сільськогосподарських земель. Таким чином обстежено і розміновано 90 тисяч гектарів з визначених для цього 289 тисяч. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаївщина.